Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про міжнародний проект «Ніч музеїв». У нас в гостях заступниця директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Валерія Лавренко. Валерія, рада вітати вас у нашій студії. Власне, перед тим, як поговорити про сам проект, про те, що буде відбуватися вже найближчими днями, пропоную поговорити, ми так завжди робимо, в принципі, я думаю, не будемо відхилятися. І сьогодні від цієї традиції про такі загальні питання. От музей сьогодні, чим історичний музей живе саме зараз? Вже у нас фактично третій місяць війни. Як це все переживає на собі музей та музейники? Ну, з початком повномасштабної агресії РФ проти України музей робив якісь заходи, спрямовані на те, щоб убезпечити свою колекцію. Ну, після того, як все, що ми могли зробити, все, що ми мали зробити, ми зробили, після цього ми зрозуміли, що ми потрібні людям. До цього ми були потрібні нашій колекції, тепер ми зрозуміли, що ми потрібні людям. І музей працює, перш за все, для свого відвідувача. Він працює не в музейних залах, не в своїй експозиції, він працює в адміністративній будівлі. Хто знає, в адміністративній будівлі в нас знаходиться великий такий потужний, відносно затишний підвал. От. І в цьому підвалі було офісне приміщення відділу АТО, яке ми переробили на те, що ми називаємо освітній хаб. І от, власне, життя музею відбувається довкола освітнього хабу. Угу. Тобто тут проходять майстер-класи, тут проходять лекції, тут проходять інтерактивні заняття. Тут у нас діє виставка, і ми проводимо екскурсії, виставка по археології, яка охоплює період там, від найдавніших часів до 14 століття. І ну, з часом оцей от освітній хаб почав розширюватись. Знаєте, от війна на сучасному етапі демонструє те, що люди вчаться адаптувати простори, які до цього не були адаптовані до якихось дій, під ці дії. Да? От, всі ми пам'ятаємо от, концерти в метро. Угу. Ну, метро – це ж не концерт-хол, але вони відбуваються. І... Так, це і у нас, і у Харкові. Ми бачили, як це все відбувається. Так, так, є таке. І, до речі, от така от, насправді, така незвична місцина, незвичний такий простір. Навпаки, от, якщо подивитись, викликає досить велике зацікавлення у людей, тим більше це надає такого, якщо можна говорити, на жаль, ми вже почали звикати до війни, надає певного такого воєнного колориту. Так, і от у нас відкрилась виставка, як ми її називаємо, на Калідорі. Це виставка скетчів, присвячена різним містам. Вона об'єднала скетчерів з 5 міст. І її також можна відвідати, вона є безкоштовною, от, як і всі заходи і всі екскурсії у нашому музеї. А що за виставка? От, можливо, хто не бачив, в тому числі на нашому каналі виходив відповідний сюжет, тим не менше. Так, дуже вдячна за сюжет, такий дуже яскравий. Це виставка, яка ну, передбачає замальовки, тобто такі короткі замальовки, які робляться протягом короткого часу художниками, називаються скетчі. От, виставляють їх художники з 5 міст. Якщо вам сподобався скетч, можна його придбати, всі кошти, які виручені за ці скетчі, вони йдуть на підтримку тварин, які постраждали від війни. І, власне, також можна придбати листівку з міськими такими пейзажами. От, і листівку можна відправити на фронт, а кошти, які отримані за листівку, вони йдуть на допомогу, знову ж таки, нашим молодшим братам. От нашим тваринам, які переживають цей складний воєнний досвід, які
були евакуйовані, тобто все це йде на допомогу тваринам. Такий от промоутер нашої виставки – це місцева зірка Пес Кокс. Пес Кокс був на відкритті виставки, дуже багато гавкав на журналістів, тому що він, не дивлячись на свою медійність, якось не любить камер. Такий у нас комплексний захід, який утворився довкола виставки. На самому відкритті щось зібрали люди, здається, біля 2,5 тисяч гривень, тобто на корми. Але акція триває і можна долучитись до неї. Так, Валерія, от я, в принципі, кожного ефіру ми до цього питання повертаємося. Ви так торкнулись його, але що проговорити? Можливо, хтось не почув, можливо, хтось сконцентрувався на тому, що ви говорили стосовно скетч-виставки. От чи має можливість відвідати містянин чи гість міста, ті, хто до нас приїжджає, незважаючи на ті військові дії, які відбувають це безпосередньо експозицію чи філіали музею, там літературне Придніпров'я, Дім Блаватської, от інші якісь заклади, які належать, які входять до структури музею? На жаль, жодна з експозицій не працює. Я кажу, на жаль, для наших доброзичливих відвідувачів, однак це є потреба. Це є абсолютно обґрунтована потреба захисту наших культурних цінностей. Тим не менш, в нас працює адміністративна будівля, проспект Яворницького, 18, зелена будівля музею, як її називають, будівля, яка найближча до зупинки трамваю номер 1, як завгодно, тобто її легко впізнати. В цій будівлі розташовані дві виставки, про які я казала, про скетчі і про археологію. Можна прийти, подивитись, попросити про екскурсію, і там же діє освітній хаб. До речі, про освітній хаб і про тренінги. Що там, які заходи відбуваються, як до них, власне, можна долучитися, хто може прийти, чи потрібна реєстрація попередня? Ми оголошуємо всі ці заходи на офіційних сторінках у соціальних мережах нашого музею. Як правило, реєстрація не потрібна. Є якісь речі там пов'язані з ажіотажем. На Чистий четвер люди дуже малювали писанки активно. Тобто на Чистий четвер ми там вводили реєстрацію на майстер-клас з писанкарства. А так, взагалі можна просто прийти в зазначений час і долучитись до якогось майстер-класу чи тренінгу. Щодо контенту, то ми довго думали, який от контент зайде нашим відвідувачам. Все-таки в нас війна в активній фазі, і чи готові будуть люди сприймати війну ще й в музеї. Ми до цього йдемо, до того, як розповідати про війну в музеї в умовах війни. Поки я не знайшла на це відповіді, і мій колектив також не знайшов на це відповіді, але ми розуміємо, що осмислювати феномен війн також потрібно. Однак поки ми зосередились на такому контенті, який носить терапевтичний характер, як ми кажемо. Тобто, якщо люди втекли від війни, якщо вони втратили домівки, і вони приходять в музей, то вони, як правило, там опиняються в атмосфері, в якій можна забути про війну, абсолютно забути про війну. Тобто тут можна помалювати писанки, там до Паски можна було. Потім тут можна поліпити глиною і послухати паралельно історії про якихось міфічних істот. Тобто ліпка глиною супроводжується оповідями з міфології різних народів. Тут можна помалювати, як малювали первісні люди. У нас був майстер-клас первісного мистецтва. Дуже такий інтерактивне заняття стосується еволюції давніх технологій від палеоліту до залізної доби. Тут ми видобуваємо вогонь і свердлимо за допомогою давнього свердла, і навіть робимо відщепи, робимо мікроліти, тобто вчимося обробляти
кремінь, так як це робили наші давні предки. Ну, то в мезоліті, наскільки я знаю, було саме популярне саме ці мікроліти, щоб наші глядачі розуміли, це таке знаряддя праці, але вони такі маленькі, от буквально пару сантиметрів. Так, це 10-6 тисяч років тому, от, і в мезоліті відбулося багато технічних винаходів. Да? Тобто людина винайшла човен, лук, там, стрілу, винайшла мікроліт, навчилася там, більш вправно обробляти шкіру, винайшла комбінезон. І всі ці практики от, ми пробуємо руками. Да? Тобто ми пробуємо прошити шкіру голкою, да, з кістки зробленою. Пробуємо зробити за допомогою рогового відбійника там мікроліт. Пробуємо там випустити стрілу з крем'яним наконечником. Тобто от все, що робили наші давні люди, ми все це пробуємо. Діти дуже люблять різати різними от знаряддями праці щось, да? Тобто ми їм пропонуємо там розрізати морквину спочатку крем'яним ножем, потім крем'яним вкладишевим ножем, потім ножем з міді, потім ножем з бронзи, і потім з заліза. От вони відчувають на собі, ну, наскільки… Еволюцію, власне, да, як це все відбувалося. Так, Валерія, от цієї теми ми ж також торкаємося, але зрозуміло, час іде, і треба якось от оновлювати, мабуть, інформацію для наших глядачів. Музей і волонтерство в цьому напрямку. Що відбувається, що приносять люди, що вам потрібно, що не потрібно нести, з чим звертатися, чи чим не звертатися, скажімо, чи потрібно, скажімо, там, я не знаю, мовно кажучи, бабусі зі щирим серцем, яка має там, я не знаю, лоток яєць, ходити, скажімо, за адміністрацію музею і от думати, куди його саме передати, от в цьому напрямку, як все відбувається. Ну, ми зараз переважно не збираємо там продукти харчування і речі. Ми працюємо, ну, виключно як такий перевалочний пункт для одного з благодійних фондів. Тобто є люди з Європи, які готові там надати допомогу українцям. І ну, ми працюємо в якості от такого перевалочного пункту, де, ну, коли приходить допомога, то ми її роздаємо. Роздаємо частинам, роздаємо військовим підрозділам, шелтерам, да, окремим особам. От. Однак, ну, власне, сам музей, він, всі ці майстер-класи, на які я запрошую, да, вони працюють за донати. Тобто, якщо у вас є потреба в музейному контенті, і якщо у вас є можливість заплатити за цей музейний контент, підкреслюю, ну, якщо тільки є можливість. Да, якщо... Тобто це не фіксована якась це сума, це хто скільки може. Да, тобто ви можете задонатити на підтримку Збройних сил України. От на днях там за донат наших відвідувачів купили ми 4 каски, вони поїхали на фронт. Тобто, знову ж таки, підкреслю для наших відвідувачів, що це абсолютно добровільно, і якщо ви не маєте наразі можливості, ми все одно вас чекаємо, ще більше чекаємо. Тобто, це питання не про гроші, це питання про те, щоб музей виконував свою місію. Ну, в такий складний час. Так, Валерія, власне, пропоную перейти до нашої безпосередньої теми, яку я оголошував на самому початку ефіру. Це, власне, Ніч музеїв. Така акція, вона проводиться кожного року, кожен рік зі своїми особливостями. Зрозуміло, в непростий час живемо, зараз війна, коронавірус. От взагалі оця традиція, про яку досить багато у нас згадують саме у травні місяці містяни. Ми пам'ятаємо ті черги, мабуть, зараз такого не буде, які були у минулі роки, який ажіотаж викликала ця акція. От загалом, проєкт цей, як він коли зародився, я маю на увазі, у Європі, у світі? Ну, в Європі він зародився наприкінці 90-х років минулого століття. І, ну, спочатку це була ініціатива окремих європейських музеїв, однак пізніше вона стала відбуватись під, так би мовити, протекторатом ICOM, тобто Міжнародної музейної асоціації. Щороку ICOM на початку року в січні визначає тему
Ночі музеїв, і відповідно до цієї теми музейники планують заходи на Ніч музеїв. От щоб ми до цього перейдемо про заходи, я щоб більш так глобально спочатку поговорити, от філософія цього дня, цієї, точніше, ночі, от у чому вона полягає, навіщо це взагалі потрібно, чому виникла ідея проведення цієї акції, яка прийшла і в Україну, до цього була в Європі, буквально в перші роки вона і до нас прийшла, але тим не менше, от філософія цих заходів. Знаєте, музей дуже довго сприймався як нудне таке місце, в якому багато чого не можна. Ми ж всі знаємо, що в музеї сидять бабусі, які завжди кажуть, що не можна. Які завжди знають, що не можна робити. Не можна руками торкатись, не, чіпати, не можна шуміти, що ще. Майже нічого не можна. Багато що не можна. Можна пройти по залу і піти собі далі, так. Люди не люблять ходити в місця, в яких багато що не можна. Тобто я люблю ходити в ті місця, особливо за свої гроші, де мені можна щось робити. І от Ніч музеїв, вона покликана була показати, що можна робити в музеї. Що може відбуватися в музеї, що в музеї можуть відбуватися театралізовані дійства, в музеї є репліки, до яких можна торкатися, яких можна використовувати там в якихось інтерактивних заняттях, майстер-класах. Тобто філософія Ночі музеїв, як загальноєвропейської акції, це показати можливості музеїв, що люди можуть робити в музеях, що музей – це зручний простір, орієнтований на людину, і що в музеї важливий відвідувач. Відвідувач, він завжди є співтворцем музейного контенту. Угу. Так, коли прийшла ця традиція в Україну, що у нас відбувалося, як це воно відбувалося, як це все прийшло до Дніпра? Про це трішки, про історію взагалі цих заходів, цієї акції. В Україні ця акція почала проживатися в 2000-х роках. В нашому музеї, так щоб сказати, з якого часу в нас Ніч музеїв відбувається безперервно, з 2013-го. Угу. Наступного року буде фактично ювілей такий маленький. Так. Угу. Нас не зупинив коронавірус, нас точно не зупинить якийсь дід, який сидить у бункері. З 2013-го Ніч музеїв трохи еволюціонувала в своїх форматах. Тобто спочатку це були такі театралізовані екскурсії, але вони були монотематичні. Тобто там «Світ половців», найвідоміша екскурсія. Тобто присвячення, скажімо, одному періоду в історії, одній темі, щоб, так скажімо, не розпилятися. Так, абсолютно вірно. З часом в Ночі музеїв з'явилося декілька сюжетів. Тобто в залежності від кількості залів, які задіяні в Ночі музеїв, то з'явилося декілька сюжетів. Відповідно, вони були пов'язані з різними періодами. Але прив'язані, напевно, з тією хронологією, який присвячений той чи інший зал. Той чи інший зал, так. В нас в 2020 році була Ніч музеїв онлайн. Це перша хвиля коронавірусу, такий жорсткий карантин. В нас в 2021 році була Ніч музеїв в масках, тобто з усіма обмеженнями. В нас були групи з фіксованою кількістю людей, і ми проганяли контент дуже багато разів. Це дуже навантажує музейних співробітників. Тим не менш, ми витримали цей марафон. Дуже складно було, я пам'ятаю себе, я була персонажем, який 8 разів стріляв з бутафорного пістолета. Що буде тепер? Так, давайте ще безпосередньо до теми нашої розмови. Ніч музеїв у Дніпрі 2022 в умовах війни. Що це буде, як це буде? В нас буде Ніч музеїв без експозиції. Ми не відкриємо експозицію, бо вона
відсутня наразі, тобто сенс відкривати пусті зали. Що буде? В нас буде зона майстер-класів, умовно майстер-класів, бо подекуди це розроблені інтерактивні заняття повноцінні. Тут же в нас від студентів ДНУ будуть представлені деякі такі студентські стартапи, тобто можна буде подивитися на якісь студентські активності, які можуть використовуватися в музейному інтертейменті. А це стосується виключно історії, чи це більш таке широке? Виключно історії. Потім у нас буде зона лекцій та зона театралізацій. В нас буде виставкова така частина. Тепер коротко по всіх цих зонах. По виставковій частині тут декілька виставок ми розмістимо в дуже незвичних місцях, і вони в нас готові. До ще одного проєкту ми пропонуємо долучитися нашим глядачам, нашим відвідувачам. Це проєкт «Подаруй музею експонат». Тобто ми хочемо скласти виставку з того, що принесуть в музей за час відтепер і до ночі музеїв. Насправді люди в часи війни дуже багато дарують музею. Один з таких найцінніших подарунків нам подарували Кобзар 1914 року, виданий в Катеринославі. Тобто хлопець йшов на війну, він розумів, що він може втратити цю книжку і приніс її в місце, в якому він її точно не втратить. І просто передав її в руки першій людині, яку зустрів. Зустрів він одразу директора. До речі, видана книга у рік, коли почалась Перша світова. І це був ювілей столітній Шевченка. Вона видана, вочевидь, до початку, але в переддень Першої світової. Тобто дарують люди багато, багато передають наші військові з того, що було знайдено під час таких неочікуваних розкопок, під час риття окопів. І це говорить про наших військових, як людей, які дуже дбають про культурну спадщину. І ми просимо наших глядачів, відвідувачів, якщо у вас є що подарувати музею, принести це в музей. Ми з цього зробимо виставку. Потім по зоні лекцій і по зоні театралізацій хочу анонсувати буквально декілька подій. Тобто загальна тема «Ночі музеїв» в цьому році називається «Power of Museums» – «Сила музеїв». Як на мене, то це найкраще відповідає, ця тема найкраще відповідає тому, як тримається і наш музей в час війни. З того, яка театралізація тут буде, буквально привідкрию завісу, за однією з версій видатний легендарний воїн давньої Греції Ахіл походив з острова Зміїний. Є така от версія, така легендарна, що легендарний воїн Ахіл давньогрецький походив з острова Зміїний. І ми всі знаємо, чим є остров Зміїний на сьогодні. Тобто це такий символ українського супротиву. Ми спробуємо дослідити через театралізацію, через оповідь про давні воїнські традиції, пов'язані з цим островом. Ви сказали, що локації будуть незвичні. Наскільки вони, і це буде не в експозиційних залах, до яких звикли люди, наскільки вони будуть безпечними? Тобто це де? В підвальних приміщеннях? Чи ми про це поки що говорити не можемо? Вони будуть безпечними, про це ми можемо говорити. По-перше, ми будемо влаштовувати реєстрацію. До речі, щоб ми не пропустили цей момент, як людина, яка живе у Дніпрі, яка бажає потрапити на ніч музею в Дніпрі, може прийти на ці заходи? Щодо фінансової сторони, то ми не будемо продавати квитки.
Тобто вона буде традиційно працювати, якщо ви можете задонатити щось, то ви можете задонатити це на підтримку ЗСУ. Щодо того, як потрапити, в нас буде реєстрація. Реєстрація потрібна, щоб обмежити кількість бажаючих, щоб це було безпечно. Коли ви зареєструвались, чекайте на свою пошту пароль, який треба буде сказати на вході, в локацію, яку вам також пришлють. Угу. Так, цікаво. І коли це відбудеться, у котрий початок, коли закінчення? Якщо я не помиляюсь, минулих років це було початок, скажімо, о 6-й вечора, завершення о півночі це було. Можливо, помиляюсь. От цього разу як? Цього разу буде 21 травня з 12.00, тобто з опівдня, до 19.00. Тобто не зовсім ніч музею, але ми розуміємо, що комендантська година діє так. Я вибачаю, що вона буде ніччю, ми не будемо порушувати жодних правил, жодного законодавства, ми дотримуємося комендантської години. Я сподіваюся, що нас всі зрозуміють, як... ініціатори Ночі музеїв, власне, Айком, так і наші містяни. Так, побачимо, як це все буде, подивимося. І, власне, Валерія, от на завершення нашої розмови, таке більш загальне, можливе, питання. З вашої точки зору, саме у воєнний час, наскільки велика є потреба у проведенні подібних культурних заходів чи інших культурних заходів? Моя думка тут не так важлива, як важливо те, що до нас люди ходять. Мені здається, що людина завжди голосує своїми ногами, відвідувач голосує ногами. І раз люди приходять на якісь активності, значить в цьому є потреба. Так, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з заступницею директора Дніпропетровського історичного музею імені Дмитра Яворницького Валерією Лавренко. На все добре. Thank you.